Ви чули багато неймовірних історій про героїв Азовсталі, але в цю я сам довго не міг повірити. Військовий на позивний Схід – це єдиний, хто не вийшов у полон з Азовсталі, а він залишився на території заводу, якимось чином тиждень ховався від росіян, потім пройшов майже 200 кілометрів по території, яку вже окупував ворог, і повернувся на територію України. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг, історія вже фактично готова для Нетфлікса, тому обов'язково прямо зараз уподобайте це відео і, звісно, що підпишіться на канал, так ви не будете пропускати важливі та якісні матеріали. На Азовсталі було багато героїв, багато легенд. Коли я почув про твою історію, давно вже, я в неї, чесно скажу, не зовсім повірив, тому що думав, що це неможливо. Але поки ти не розповів, як це сталося, як ти не вийшов з Азовсталі, а там заховався, там залишився, трошки про себе розкажи, як хлопець з Луганська взагалі опинився в Азові. А твої якісь там товариші, родичі опинилися в так званій ЛНР? Да, я родився в місті Луганськ, приймав участь в проукраїнських движеннях, участвував на мітингах, в столкновеннях з проросійськими так називаємими силами. І в один момент в 2014 году мені люди сказали, що как бы, мною вже інтересуються і желательно мені покинути город. Ну і я довго не думаю, вже покинув город. За це время вже в Азові погиб мій друг Аксьон, він також луганчанин, позже в феврале погиб ще один мій друг із Луганська в составі, ну, в составі Азова, це чемпіон уже на Широкінській операції. І це вже, ну, от, наверное, була якась остання капля, я вирішив все-таки йти в Азов. І в 2015 году, в першій половині, я подав заявку для того, щоб попасть в полк Азов. Пройшов базовий КМБ 2 тижні. І отак я оказався в полку. Ти припинив службу в Азові? Так, почав жити в Києві, так у 2020 році, так. Я звільнився з полку Азов і намагався знайти себе в цивільному житті. Ти мені сказав перед інтерв'ю, що життя в Києві не сподобалося, не пішло, а чому? Ну, не знаю, просто за будь-яку роботу, да, там, якщо ти йдеш там на якусь роботу, недостатній рівень життя, який би хотів я для себе, напевно. Там, жити від зарплати за зарплат до зарплати все життя без будь-якої перспективи мене не дуже приваблювало, тому я вирішив знайти якусь незвичайну роботу і в той же час цікаву, на мій погляд. І тебе заносить до берегів Сомалі. От поясни, як це сталося. Ну так, я от знайшов, я ще шукав виходи на Афганістан, коли туди можна було потрапити, деякі українці були на цій роботі. Але якось швидше мені вдалося потрапити на роботу саме на цивільні судна, на охорону від так званих сомалійських піратів. Сомалійські пірати – це небезпечно? Чи те, з чим ти стикався в Україні – це дитячий садок? Та я, в принципі, в мене не було ніяких бойових зіткнень з сомалійськими піратами. Найбільша активність сомалійських піратів була зафіксована з 2009-го, десь по 2013 рік. І потім все пішло на спад. На сьогоднішній день цього майже немає. І це лише бізнес і цивільні судна, які проходять через Аденський залів, Червоне море, вони мають обов'язок купляти обов'язкове страхування та наймати озброєну охорону. Я так розумію, що ти дізнався на судні, що почалася війна, причому не в перший день вторгнення повномасштабного. Так, сталося, що у мене з'явився інтернет лише 26 лютого, і я вже просто там телеграм розривався від повідомлень про події в Україні. Я там навіть, ну, картинки не міг завантажити, бо був дуже поганий інтернет, а я бачив лише текст. І я по супутниковому зв'язку терміново зв'язався з компанією, сказав, що я розриваю контракт і вимагаю мене повернути
ну, в Україну. Ти молодий хлопець, який непогано заробляє за кордоном. Я так розумію, не супер була важка робота біля берегів Сомалі. Для чого ти повернувся в Україну не просто воювати, а ти ще полетів в Маріуполь? Я просто ніколи б, напевно, не пробачив собі, якби я не прийняв участь в війні за Україну, а там залишився десь за кордоном, там в якійсь країні, де в повній безпеці, коли мої друзі гинуть і, ну, проявляють там неабиякий героїзм заради свободи. Ти мені розповідав так само про це відео, що коли ви сідали гвинтокрила на Маріуполь, у тебе навіть не було військової форми. Як так сталося? В чому ти летів? От цікаво відчути ту атмосферу. Так, в Україні на початку повномасштабного вторгнення був жахливий дефіцит будь-якого військового спорядження, форми, амуніції. Ну, майже нічого неможливо було знайти, бо все викупили навіть в найближчих країнах в Європі, там все також українці викупили, тобто навіть в Європі було важко з цим. І тому довелося летіти в тому, що було. До себе додому я потрапити не зміг в Ірпінь, бо та частина Ірпіня була окупована вже на той час ворогом. Тому я не зміг забрати свою амуніцію, яка в мене була ще зі старої служби в Азові. І я полетів просто в цивільних штанах, цивільній куртці, але в бронежилеті, в касці, з автоматом і радянським підсумком на 4 магазини. Потім, я так розумію, що в боях здобував краще себе озброєння, так, амуніцію. Так, ну, мені доводилося інколи з загинувших побратимів знімати спорядження і використовувати потім вже, ну, в своїх цілях. На гелікоптерах були працівники головного управління розвідки. Так. В кожного бійця був так само цивільний одяг. Так, які були плани? От, я так розумію, що все могло мінятися, тому що когось збивали, хтось долітав. Нам перед операцією сказали, що ви летите в Маріуполь, вас доставлять кращі пілоти цієї країни. Я так спочатку скептично поставився до цього, подумав, що це кажуть, напевно, просто щоб нас заспокоїти. Але все ж, коли ми взлетіли, я зрозумів, що це дійсно так, це дійсно кращі пілоти цієї країни. І у нас також був наказ взяти з собою цивільний одяг. І в разі там все ділилося на так звану точку невозврату. Якщо би нас, наприклад, збили до точки невозврату, і хтось би залишився живий, то ми повинні були вертатися на підконтрольну територію України. А якщо б ми пролетіли точку неповернення, тоді ми повинні були б самостійно прориватися в Маріуполь і з'єднуватися зі своїми частинами. І нам сказали, що якщо при цьому там, да, виживе офіцер ГУР, який був кулеметником в гелікоптері, то він буде командиром, він буде вас в пішому порядку виводити або в Маріуполь, або назад на підконтрольну територію. Якщо так станеться, що він загине, а хтось з вас виживе, то ви також виконуєте цю функцію, але вже на свій, так сказати, розгляд. Як ви це будете виконувати? Або назад, або вперед в Маріуполь. Політ на дуже низьких висотах, особливо в гелікоптері, коли ти ж нічого не розумієш, де що. Ти коли зрозумів, що це вже Маріуполь, якісь його окраїни, яка була атмосфера всередині? Було страшно чи навпаки ви зраділи? Всі дуже сильно кричали, раділи, сміялись, коли ми вже з села Рибацького просто вривались, вилітали в бік моря і з моря вже заходили на територію заводу «Азовсталь». Це просто була така атмосфера радості, ми зрозуміли, що ми вже майже долетіли, що ми перемогли цю маленьку пригоду, ми пройшли успішно і все ж долетіли до Маріуполя, нас не збили, що ми ще живі. Але потрібно було ще з гідністю пройти самі бої в Маріуполі. Угу. У вас в гелікоптері, теж так розумію, був свій командир? Так, це був справжній герой Кельт. На жаль, йому чомусь держава не присвоїла звання Героя України, а лише Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Але я вважаю, що це дійсно людина-приклад, людина-справжній герой, який очолив
перший вертолітний десант, в складі якого я і був. Він загинув, на жаль, на наступний день в ближньому бою з танком. Він намагався підбити танк і, на жаль, загинув. Ми часто дивимося фільми про війну, це переважно якісь американські фільми, там Netflix. І в такі моменти, як у вас, коли ти залітаєш в Маріуполь, командир щось говорить, якісь мотиваційні слова, в житті воно так чи воно зовсім інакше? Кельт, він був, і я бачив, що він був в той момент, напевно, найщасливішою людиною, бо він хотів потрапити в Маріуполь, він хотів потрапити до командира Редіса, і Маріуполь — це був його рідне місто. І, ну, я також, напевно, також був дуже щаслив, що я зміг доєднатися до Азову, до своєї родини і розділити з ними судьбу. Ти, коли ступив на маріупольську землю, ти відчував, що ти там пройдеш до кінця, чи ти розумів, що це, напевно, вже фінальна точка? Тому що ти їдеш в саме пекло, і, ну, більшість з вас говорить, як виток один кінець, воно так реально було, тому що багато крутих воїнів там супервміннями, вони, на жаль, гинули там навіть в перші дні. Так, коли я летів туди, я цілком розумів, що, скоріше за все, я загину в боях за Маріуполь, але я був щасливий, що це буде разом з моїми братами, азовцями. Люди, які прилетіли на гелікоптері, я так розумію, така інтенсивність боїв, що як кельти, каже, загинув фактично в перший день, і ще були люди, які теж померли дуже швидко. Так, так, ще був також боєць Мєлкий, мій побратим, ми з ним разом йшли в Азов і летіли в одному гелікоптері. Він був діючий азовець, тобто ми були добровольцями, а там було ще 7 діючих азовців, яким дали наказ повернутися в Маріуполь, бо вони не встигли повернутися в Маріуполь під час повномасштабного вторгнення, бо виконували завдання на іншому участку фронту, на Світлодарській дузі начебто. От. І Мєлкий був діючий азовець, і, на жаль, він також загинув на наступний день. Ти, коли заходиш на територію Азовсталі, тебе бачать побратими, які тебе там раніше пам'ятають, знають, що вони тобі говорять, так розумію, це не завжди там якісь цензурні слова, хтось шокований, хтось ще в якомусь стані. Коли там мене бачили ті друзі, з якими я служив ще в Азові, вони так дуже сильно дивувалися, вони там, ти як тут оказався, я говорю, ну, прилетів, вони такі, ну, ти долб***ок, і улыбаються, обнімають там все, от. Іногда деякі люди питали, чи не жалкую я про те, що я сюди прилетів. Я завжди так, ну, намагався підтримати їхній бойовий дух і з посмішкою відповідав, що я щасливий бути тут з вами. А поки ми не перейшли до найцікавішого, нагадаю вам підтримувати Збройні Сили України. Так само, як це роблять наші друзі із Faubet Foundation. Один із напрямків, яким вони займаються на стабільній основі, це тачки для Збройних Сил України. Загалом уже передали 220 автомобілів для виконання бойових завдань. І ця цифра буде лише зростати. Підтримуйте нашу головну команду Збройні Сили України, а вже у вільний час насолоджуйтеся українським спортом разом із Faubet. Посилання залишаю у закріпленому коментарі під цим відео. Там на вас чекатиме вітальний бонус до 10 тисяч гривень. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Faubet. Підтримуємо український футбол. Одна з перших твоїх операцій, чи взагалі перша операція, ти отримав там поранення. Як це сталося? Так розумію, що ти теж в перший же день потрапив в не дуже приємну ситуацію. Так, так. Я також міг би загинути в перший день. Не завжди були компетентні командири. І так сталося, що один з командирів, до кого я... Тобто ми прилетіли на гелікоптері, і нас всіх розкидали просто по всьому фронту на різні участки. Тобто ми один одного майже потім не бачили. І так сталося, що один з командирів виділив нам бійця Архі, він був у нас старший, і він йому дав наказ нас завести там в один будинок в центрі міста. Але я так розумію, що він, напевно, не володів ситуацією, він не розумів, що той будинок вже зайнятий ворогом, він не розумів, чи є там... Ми повинні були змінити когось. І він, я так розумію, що навіть не розумів, чи живі ті хлопці ще, чи тримається та позиція, чи ні. Ми навіть до того дому там 300-400 метрів не дійшли і потрапили в засідку.
Хлопці втрьох перебігали перехрестя, а я біг четвертим, і саме по мені кулеметник відкрив вогонь з високого здання, там десь четвертий був поверх, і він, я так думаю, кулеметник взяв невірну поправку, і черга кулеметна потрапила біля моїх ніг, і рикошетом куля зачепила мої пальці на руці, вся моя перчатка була в крові. Я подумав, що, напевно, пальці відірвало, але просто вони залишились в рукавичці. Але потім архі дав мені наказ, там так сталося, що вони на одній стороні перехрестя, я на іншій. Архі дав мені наказ надати собі допомогу. Я просто зняв рукавичку і зрозумів, що поранення не серйозне, просто крові достатньо. І просто перемотав, все зробив. І так сталося, що архі хотів як відцінити обстановку, трохи відійшов від стіни, і в нього поцілив ворожий снайпер в голову, і він загинув миттєво. І ми опинилися одразу без рації, без карти, бо це все було у нього. І, звичайно, ми не могли до нього підійти, бо це була зона ураження снайпером. Ми знайшли декілька домів назад, знайшли українських бійців і вирішили бути з ними до ночі. Потім, коли ми змогли вночі забрати тіло архі, ми по радіостанції зв'язалися зі своїм командуванням, пояснили ситуацію, і нам дали наказ залишитися з тими хлопцями і тримати оборону університету. Мені цікаво, взагалі, ти приїжджаєш в місто, де такі реально воїни, всі брутальні чоловіки. Як тебе сприймали не азовці, які тебе знали, а решта військових, тому що ти візуально молодий хлопець, як мені сказав Руслан Давид, навіть без бороди, що тобі, наприклад, дуже допомогло вже потім, коли ти виходив з Азовсталі. Яке ставлення було? Тому що ти, в принципі, багато чого знаєш, багато чого вмієш, але візуально, молодий пацан. На жаль, та група, до якої ми потрапили, вони були дуже так морально нестійкі, в тому числі їхній командир, офіцер, чомусь так проявили слабкість і не захотіли прориватися, і здалися в полон. Я коли бачив ці розговори, я вже якось намагався переконати, але коли я зрозумів, що вони морально-психологічно подавлені, я зрозумів, що справ з ними, так сталося, що ми нашу позицію прорвали, ми почали відступати, фланги також провалились, і я просто у командира питаю, де запасна позиція, він каже, я не знаю, нічого не знаю, керувати не буду, нічого не буду, офіцер. І потім нас вже загнали там в крайню будівлю, піхота вже також наступала, мікрорайон наш постійно їздила ворожа бронетехніка, і зверху йшла піхота. Я просто кажу, що ми всією групою не вийдемо, потрібно розділятися там по 2-3 людини і виходити. І в цей момент вони цього не захотіли робити. Вони казали, ми будемо здаватись в полон, бо там краще життя, ніж смерть, нас всіх б'ють і так далі. І коли це почав командир транслювати, я йому казав, то значить знайди собі тих, хто з тобою буде здаватися в полон. І після того не мене підтримала більша частина хлопців, а саме командира панікера. Але я бачив декілька хлопців, які все ж мовчають і нічого не кажуть. І я зрозумів, що вони сумніваються, що робити. І я просто сказав, що беру одну людину з собою на прорив, хто піде. І срочник каже, я йду з тобою на прорив. І ми 3 дні ходили в глибокому ворожому тилу, вдень ховалися, а вночі йшли, і зрештою на 3-й день виснажені, але все ж змогли з'єднатися зі своїми силами. Ти казав про цю групу мені раніше, що вас штурмувала піхота, потрібно було виходити захищати позиції. Так, і так розумію, командири, люди не хотіли цього робити, так, морально просто не могли це пересилити. Так, що вони вам говорили? Просто коли наш університет, в якому ми були, розбирав танк та БТР, ми трохи знижувались та трохи спускались в підвал, але коли
ворожоброна техніка переставала працювати, це був знак, що зараз піде ворожа піхота на зачистку. І саме в цей момент потрібно було виходити і відбувати атаку. Коли я звертався до командира, кажу, ну ти ж офіцер, розставляй людей на позиції, а він просто ну так трясся і казав, що його в академії цього не навчали. Ну і я намагався брати ініціативу в свої руки і все ж вмовив трьох людей, і трьох-чотирьох людей, які все ж вийшли з підвалу, і ми вчотирьох відбували ворожі піхотні атаки досить успішно, поки нас не підпалили і не почалася пожежа. Ти і строковик пішли на прорив, так. Ці хлопці там залишилися, так розумію, їх взяли в полон? Так, скоріше за все так. Що з ними далі трапилось? Мені невідомо. Що далі було з строковиком? Я так розумію, що у вас там пригоди тільки розпочиналися. Все одно ж дуже багато росіян, ви опинилися в глибокому оточенні. Так, так. От як це морально, коли ти розумієш попереду, що там кілометри і все оточено ворогом? У нас був з ним план, що ми повинні максимально тихо, без стрільби, без шуму якогось просто вийти до своїх. Бо ми розуміли, що нам ніхто не допоможе, про нас ніхто не знає, у нас не було рації, у нас не було ніякого зв'язку. І в день ми пересуватися не могли, ми пересувалися лише вночі і в день ховалися в якихось розвалинах, підвалах і так далі. От, також натрапляли на ворога, інколи неочікувано, бо у нас була задача не натрапити на ворога, але був випадок, коли все ж натрапили на ворога і довелося його ліквідувати. Ти так просто це розказуєш. Там був випадок, коли росіянин з вами отак заговорив. Так. Який був цей діалог, тому що це навіть звучить страшно, коли ти на тому місці опиняєшся і ти розумієш, що напевно доведеться стріляти, піднімати шум. Як це було? Сталося так, що в Маріуполі майже неможливо було безшумно пересуватися, бо на асфальті було купа скла з вікон, якогось заліза, і воно все на кожному кроці хрустить, шумить. І нас почув ворог, і він голосно просто крикнув, типа «Стой, хто йде!». Ну, я відповів «Свої», він переспросив «Хто свої?». Я розумів, що как бы, ну, українців здесь нету, я йому сказав, що «Свої Росії». Он сказал, что ждите, сейчас подойдем, разберемся. Ну и в этот момент я уже просто перевел предохранитель на режим автоматической стрельбы. И как только с темноты показался силуэт человека, я разрядил в него магазин. Що страховик по цьому робив? Тому що, думаю, трошки був в шоці від цього всього. Ну і все, я просто це зробив і сказав відхід. І він все виконував, все нормально. Ну, тобто, нормально він зареагував там. Ну, він не встиг вистрілити, він навіть не очікував, що я буду робити, він, напевно, не розумів. Але ну, він, коли я давав чіткі команди, він завжди все виконував так, як треба. Визначили ворога у глибокому тилу, далі ж починається якась двіжуха, вас шукають, так розумію? Так, ми забігли в один з дворів і почули, що під'їзду, ну, в під'їзді якийсь шум. Я дав команду просто залягти там за укриття і вибігло ну, близько 6 повністю екіпірованих та озброєних людей. Я так сорочинку просто шепотом кажу, це по нашу душу. Він такий, я поняв. І все, і вони пробігли, побігли там, де була стрільба, але ми дворами, приватним сектором все ж змогли відійти з того міста, і пошукові групи, так звані групи швидкого реагування ворога, нас не змогли знайти. Мені дуже сподобалося, як ти розповідав, що ви пересувалися не просто так, коли заманеться, що ти підбирав там якісь певні години навіть вночі. Як працює ця система, коли це було правильно робити, в які там, не знаю, години ворог найбільш розслаблений? Ворог найбільш розслаблений десь з першої там, до другої або третьої години. Це такий для просто фізично для людини найнезручніший час там, да, для нічної активності. Це найкращий час для сну, а коли людині доводиться щось робити, то трохи увага падає, зір гірше працює. Рецептори якісь і так далі. Ну, просто людина трохи гірше зображає.
Аби наших військових більше залишалося живими і здоровими, нам потрібні зброя і безпілотники. З цим допомагає проект «Око за око», до якого ви теж можете долучитися. Наприклад, заправляючи пульс помсти на око, з кожного літра 1 гривня йде на фонд проекту. І результат від ваших заправок дуже потужний. Наприклад, ваші заправки вже перетворилися у 25 авіакомплексів «Шарк». Вони вже у наших військових. Це круті українські безпілотники, які розвідують і коригують «Хаймерси». З їх допомогою вже знищено ворожої техніки на сотні мільйонів доларів. Вже зібрано 318 мільйонів гривень на зброю для ТРО. Уся партія кулеметів і перша партія мінометів уже у військових. До фінальної цілі лишилося зовсім небагато, а це, нагадаю, 400 мільйонів гривень. Тому заправляйте свої авто пульсом або донайте на спецрахунок фонду «Повернися живим» і озброюйте ТРО до зубів. Око за око! По території тимчасові ворога ви пройшли там десятки кілометрів, напевно? Ну, близько 10, я думаю, але ми не могли просто, да, здається, там 10 кілометрів можна за день пройти. Але ми не могли так швидко пройти, бо ми робили це короткими дистанціями. Просто там 100 метрів пройшли, потім сідаєш на коліна, слухаєш все, що вокруг тебе, там, хто там шепотить, хто говорить, і так далі, і так далі. І дуже доводилося багато зупинятися, слухати місцевість для того, щоб все ж зменшити шанси натрапити на ворога. Найближча дистанція між вами і ворогом? Вони ж все одно патрулювали, шукали. Близько 1.5 метра, коли ворожа група пройшла повз нас і не помітила. Я сказав, ну, я просто крив один сектор, коли ми так зупинилися, слухали місцевість, а срочник крив інший сектор. І там палав будинок, і з диму від палаючого будинку просто виходить патрулююча група ворога, 3 особи. Він мені просто каже, йде ворог, там, ну, близько 100 метрів вони були на відстані від нас, але йшли в наш бік. А ми прижалися, просто сіли на коліна, прижалися до забору, і я сказав, якщо, ну, я не міг повернутися в їхній бік, бо це б був би додатковий шум, і, можливо, б вони побачили. Я просто так і залишився крити інший сектор. Я сказав, що якщо хоч хтось з них поверне на нас голову і побачить нас, одразу відкривати вогонь, що я також повернуся і буду стріляти. Але він це повинен зробити першим, бо він вже дивився на них. Він сказав, добре, але так сталося, що вони просто в 1.5 метри там щось розмовляли там і прийшли, нас не помітили. До цієї камери, я думаю, десь 2 метри. Як так, можна це було побачити ближче. З півтора? І, ну... ну, це була темна пора доби, ми прижалися до забору, там були ще деякі кустики, і, можливо, ми якось злилися з місцевістю, і все ж, і ворог також, можливо, десь був неуважний, і вони там про щось спілкувалися, йшли, там щось розмовляли спокійно, вони не могли очікувати, що в такому глибокому тилу ну, може для них бути ворог. Слухай, ну ви, мабуть, мокрі там сиділи, тому що не знаю, як це психологічно не натиснути на курок, коли так близько ворог, могли ж нерви здати. Ну, я скажу, що цей хлопець, він дуже гарний солдат, і він чітко виконував команди. Якщо потрібно стріляти, стріляти. Якщо не потрібно, він не стріляв. Я йому просто давав, казав, що робити, і він завжди робив те, що потрібно. Я ж думаю, ви все одно зустрічали якихось місцевих. Так, ми вже в один з днів, коли вибиралися, зустріли 2 жінок, які нам дали поїсти, вони нам допомогли, розуміючи, що ми українці, що вокруг там росіяни, і що якщо росіяни дізнаються, що вони нам допомагали, то їх також, ну, можливо, чекає якась негарна участь, але все ж таки вони до нас поставились, як, напевно, до своїх дітей. І дали нам поїсти, води. Я дуже їм вдячний, якщо вони там побачать це інтерв'ю. Дякую вам. А були якісь такі ватні місцеві, з яких ви боялися, реально не підходили? Тому що, ну, різні люди були там.
Напевно, звичайно, були, але вони ніяк себе не проявляли, бо це була також серйозна загроза для цивільного будь-якось проявляти себе, да, там, або там казати, я там за Україну, або нам, ну, або ворогу казати, що вони за Україну, або нам казати, що вони за Росію. Там, да, ну, звичайно, це була угроза для них, я думаю, також, і вони якось намагалися здаватись нейтральними, просто займатися там своїм виживанням і так далі. Скільки днів ви так рухалися? Чи був у вас якийсь там більш-менш адекватний сон, їжа? Ні, це коли нас пригостили їжею, це був єдиний раз, коли ми поїли і попили. Просто ні їжі, ні води у нас не було. І ще ми майже в кінці ще взламали один дом, залізли через вікно і знайшли там ще воду, і просто зробили чай і поспали, напевно, там години-півтори. Це запаси їжі на скільки днів? З того часу, як я пролетів, ми розділили сухпай на всіх, тобто я там маленьку частину сухпаю з'їв. Потім те, що нас пригостили жінки цивільні, там по півпорції супу ми з'їли і випили чай. І знайшли там ще цукор, і просто ще цукор їли, просто щоб якось глюкози додати, енергії якоїсь. Ви рухалися на позицію наших? Так розумію, це була не Азовсталь, а якийсь інший завод? Так, ми рухалися в бік концерного заводу, бо я бачив, що там повинні бути наші позиції. Але коли ми туди зайшли, вже українські сили кинули ті позиції, багато було залишено речей, але нікого не було там. І ворога не було, і українців не було. Але ми розуміли, що вони покинули ці позиції, ну, нещодавно, бо там навіть кава, чай стояли, якісь енергетики були, горіли світодіодні лампочки від акумулятора. Там ми знайшли ще банку кабачкової ікри, просто почали її їсти і почули, що бронетехніка заходить на територію концерного заводу. Ми зрозуміли, що потрібно перепливати річку, бо ми просто в краю. Там, ну, просто це край міста, і далі річка і море, і все. І нікуди йти неможливо. І я вже думав, що будемо перепливати вручну. А це було, ну, кінець березня, я не знаю, ну, там температура дуже холодна води. От. Але ми в останній момент знайшли такий надувне рятувальне судно, можна сказати, маленьке. І ми збили по-швидкому весло, змогли дістатися до півострова. Переплили з товаришем на спасательном плоту реку. Гребли, що черти. Зараз сидимо в посадці, жремо орешки. И сахар. Звуки войны. Сейчас боимся переходить к своим, чтобы нас свои не постреляли. Що можуть прийняти за противника. Коли ми вже дісталися до півострова, це була так звана сіра зона. Тобто на концерний завод вже заходив ворог, а з іншої сторони там ще одна річка, і вже була Азовсталь там, де наші. Але у нас не було зв'язку ніякого. І ми розуміли, що ми можемо попасти навіть під вогонь наших сил. Коли переходили на інший бік півострова, я шукав інший плавзасіб, щоб ще одну річку перетнути. І нас навіть обстріляли з Азовсталі, думаючи, що ми вороги. От, ми сховалися і потім знайшли вже звичайну дерев'яну лодку з веслами. І змогли швидко переплисти річку, потрапити на завод Азовсталь там. І ми просто там підняли руку, здались першим попавшимся якимось там посту пограничників. Пояснили, хто ми, вони передали на рацію цю інформацію і нас відвели в штаб.
Не страшно було таке пройти шлях, приходити на Азовсталь, що тебе можуть просто завалити свої, якісь два тіпа заходять, незрозуміло звідки. Ну, я це повністю розумів і тому дав команду Сорочинку автомат за спину і підняти руки просто і все, щоб навіть не було ні у кого думки нас стріляти. Ви зайшли на Азовсталь, я так розумію, що вас там уже десь так, ну хоча б морально поховали, ви давно зникли, від так, вас ніякої звістки, нічого. Так, Сорочинок вже рахувався безвісті зниклим. Його навіть матері подзвонили і сказали, що він безвісті зниклий. І коли ми прийшли на штаб, його побачив сьогодні Герой України Шлега. Він був командиром частини 3057. І він покликав мене, потиснув руку, подякував, що каже, дякую тобі за те, що там вивів Срочника. Я йому сказав, що я його не виводив. Ми вийшли вдвох як команда, ми вдвох солдати і проявляли ініціативу вдвох, що ніхто нікого як дитину там за ручку не виводив. От, але він сказав все одно дякую тобі і потиснув руку. От, і дали Срочнику одразу зв'язатися з матір'ю, і він повідомив матері, що все, він знайшовся. А що з ним далі сталося? Так сталося, що ми повинні були перейти в підпорядкування першого батальйону до Сухаря в групу Онікса, але чомусь так сталося, що я до групи Онікса потрапив, а його помилково поставили утримувати позиції. Ми вже воювали далі трохи на різних поряд, але на різних участках оборони. Цивільні ніколи не скажуть, що люди, які були на Азовсталі, це не герої, але люди, які були на Азовсталі, бійці. Ти, Руслан, Давид часто казали, що не всі були там суперсміливими, що не всіх можна називати героїв. Чому так? Так, це дійсно так було далеко. Не всі, хто був в Маріуполі, є героями. Багато людей просто ховалися в бункерах, шукали собі там якісь там незрозумілі заняття, виправдання, щоб не йти і не обороняти позиції. Я не знаю, вони так намагалися, напевно, продлити своє життя шляхом трусісті, можливо. А що вони робили? Ці всі дні, там же ж хтось їжі просто, немає. Хтось просто сидів в бункері і нічого не робив. Там, хтось знаходив там собі якусь роботу, наприклад, там сидіти ретранслятором на рації, да, хоча можна на таку роботу посадити людину там, да, з якимось там середнім пораненням, да, і вона буде виконувати. А та людина б здорова, могла б поповнити передові ряди оборони. Але багато хто, навіть коли людям каже, що в нас втрати, потрібні люди, йдемо на позиції, вони, деякі люди шукали виправдання, там кудись уходили і просто відмовлялись йти. Я знаю, що ти так само пережив авіаудар. Небагато людей після цього живі-здорові дають інтерв'ю. Як це сталося? Що це взагалі? В наше укриття потрапила авіабомба, там загинуло 8 людей. На щастя, там мені і частині побратимів пощастило трохи більше, і ми змогли вилізти і залишитись живими. Вот здесь засыпало наших парней, прилетела авіабомба. Потеряли около 9 человек под завалами, достать не можем. Нам повезло, мы были в той части здания. Чудом выжили. Загинули такі бійці, як, позивні я перерахую, з позивними «Смерть», «Дед», «Каспі», «Була», «Максар», «Стимул», «Чар» і «Каністра». Через 13 або 14 годин нам дали завдання, мені і моєму побратиму, для тих, хто залишився живими, знайти нове укриття. Я запропонував своєму другу піти через те місто, де нас розбили, вночі 9 травня. І я так подумав, що буду все життя жалкувати, якщо от просто там не покричу, чи є хто живий і так далі. Я почав кричати, і мій товариш, він почув з-під завалів відповідь, і ми змогли
Там ще покликали потім бійця Пасху, який загинув вже в теракті в Єленівці. Він приймав також найактивнішу участь у рятуванні цього бійця. Це був бієць з позивним БАМ. Він з якоїсь там частини ЗСУ, я не пам'ятаю, але одну людину ми там через близько 15 годин змогли дістати з-під завалів. Я так розумію, що більшість хлопців такі крупні, що в ці завали лазив якраз таки ти. В найважчі місця. Ну, так, і навіть там, де був цей бієць, навіть я не зміг пролізти. І тому ми позвали Пасху, він ще менше, ніж я, і він вже зміг добратися до нього, оцінити ситуацію. Він попросив нас принести домкрат, щоб підняти плиту, яка лежала на побратимі. І ми змогли його витягнути. Як взагалі витягнути людину? Це ж падають величезні бетонні плити, які важать тонни. Ну, якось він потрапив в такий повітряний, можна сказати, мішок, і його просто прижало зі всіх сторін, але не роздавило. І він єдиний, хто, ну, от, кого вдалося врятувати. Що це була за історія, що ви покликали хірурга, що він відрізав людині ноги і так його витягнути? А, це була інша історія. Це були ще бої не в Азовсталі, а ще в житловому кварталі на лівому березі. І також прилетіла авіабомба, пробила повністю весь будинок разом з підвалом. Там загинули також наші побратими. Але двоє якось вціліло. Ми пробили стіну і побачили, що їм просто впавша плита прижала ноги. А туловище, ну, все нормально, вони живі. І ми близько 10 годин займалися цією рятувальною операцією. В цій операції також приймало багато людей, там, в тому числі і мій командир Онікс, справжній чоловік і воїн, який керував частиною території, де велася оборона Маріуполя. От, і близько 10 годин ми намагалися якось їх витягнути, ми цього не могли зробити, там ніяко не піддомкратити ту плиту, ну взагалі нічого. Потім все ж одну людину змогли витягти, але вже також в той підвал було велике задимлення, вже і якась резина, яка палала, також вже капала туди. І ми вже коли позвали медиків, ми їм пропонували просто людині ампутувати ноги для того, щоб витягти її живою. Але цей медик відмовився це робити, можливо, побоявся, а можливо, він просто не мав для цього інструментів там, або просто подумав, що ми хворі. І все ж таки. Я вже бачив, що вже полум'я, пожар наближається, все в диму. Я просто розумів, що якщо зараз, в ближайші там 20 хвилин його не витягнути, то він загине, і запропонував ще одну ідею свою, щоб принести такі троси для евакуації, для буксування там, машин. І він лежав трохи боком, і я зачепив за одну ногу, як в районі коліна, я зробив як ричаг, і попросив Онікса і ще одного більш фізично розвинутого, ніж я, хлопця, дергати ногу і питатися вирвати її з-під пліти. У них вийшло вирвати одну ногу, потім мене відправили опять туди залізти, я вже прицепив також цей трос до другої ноги. Але коли Онікс з хлопцями також вирвали ногу, так виявилося, що навіть трос не витримав і він просто порвався. Довелося ще бігти за одним, і з другої попитки ми змогли і іншу ногу також вирвати. Які в тебе були задачі на Азовсталі? Я так розумію, що більшість бійців вони виходили на які завдання поверталися, а в тебе була трошки інша робота. Більшу частину боїв за Маріуполь в мене були задачі саме бути на передовій лінії і стримувати ворога, тобто безпосередньо на першій лінії зіткнення бути як піхотинець. Але останні тижні мені дали наказ там займатись
тим, щоб я доставляв зі своїми побратимами, там була група людей, які займалися забезпеченням підрозділів, і ми весь день ходили по всьому заводу, тягали боєприпаси з одного міста в інший, також приносили їжу, відкопували її з розбитого авіацію складу. Тобто ми розкопували завали, доставали якусь їжу, складали її, і потім носили на передовій позиції. От. І в один момент там був для нашої групи наказ від командира принести останні 6 снарядів для СПГ. Це найважче, що в нас залишалося за озброєння. Це було вже 15 травня, і в той же день всі 15 пострілів були випущені в бік ворога. І вже залишалося лише у гарнізону там, якесь там стрілкове озброєння. До тебе дійшла інформація, що потрібно виходити в полон? Уже ж такі там чутки поширювалися між бійцями? Для мене це було вперше. Я чомусь так думав, що ми тут всі помремо, або все ж нам дадуть команду йти на прорив. Але командуванням було прийнято інше рішення, з чим я погоджуюсь. Це було розумне рішення, бо в нас було дуже велика кількість поранених, і для того, щоб врятувати в першу чергу важкопораненим життя, довелося, напевно, піти на цей крок. Але гарнізон Маріуполя все ж виконав, я вважаю, своє завдання і виграв час для України. Найцікавіший момент для мене – довелося, аби врятувати більше життів, виходити з Азовсталі в полон. Як так вийшло, що ти не вийшов, а залишився на Азовсталі? Так, прийшов наказ від президента зберегти життя. І я вирішив виконати цей наказ трохи іншим способом, бо вважав, що у мене є шанс. Окей, командування дає команду. Ми всі виходимо. В тебе був вибір? Там, я хочу залишитися, чи як це сталося? Тобі дозволили, тобі не дозволили? Формально я прилетів, я був трохи в іншій частині, я прилетів на допомогу гарнізону. І коли ми туди летіли, нам чітко сказали, що коли ви туди прилетіте, долетите, то ви повинні виконувати накази там, командування гарнізону Маріуполь, там виконувати завдання, допомагати і так далі. Але ви повинні розуміти, що ніякої допомоги вам не буде, і що ви там в разі чого дієте на свій розсуд. Тобто, я просто юридично, формально навіть не був в підрозділі, який там обороняв Маріуполь. В тебе ж все одно був командир, ти розумієш? Так, звичайно, в мене був командир взводу. Я до нього підійшов, пояснив свою позицію, свою ситуацію і попросив, щоб він мене просто нікуди там в списки до росіян не подавав, і мене подали як просто безвісті зниклого, і все. Ти підходиш до командира і кажеш, я лишаюся тут. От що він тобі говорить, чесно? Я думаю, що він трошки так, здивувався. Так, він здивувався, але все ж таки він прийняв моє рішення. Мені мій взвод кожен потиснув руку, побажав успіхів, удачі, щоб в мене все вийшло. І все. З тобою прощалися, розуміючи, що це вже все? Чи давали тобі якісь шанси? Не знаю. Можливо, хтось як думав, не знаю. Окей. Як ти підготував собі, місце, схованку якусь? Не можна просто там лишитися, щоб тебе не помітили, тому що там прочісували все, що можна. Я не сказав, що там не можна, щоб не помітили. Це велика територія, місто в місті, можна сказати, і було багато якихось таких непримітних місць, куди людина ніколи не захоче лізти. І ми там знайшли в одному люкі, просто каналізаційний люк, і знайшли хід в бік, розібрали там з другом туди вхід, принесли. Там як був такий тунелеобразний, образне, можна сказати, підземне приміщення, десь метрі три в глибину. І ми підготували там матраси, якісь одіяла, принесли води, консерв трохи,
там цукру, чаю і так далі. Ми взагалі планували вдвох, але він в останній момент все ж вирішив йти в полон. І я залишився один. Коли друг сказав, що я з тобою не піду, ти не хотів поміняти свою думку, теж, напевно, не залишатися самому, тому що самому в цьому маленькому приміщенні, на величезному об'єкті, ну якось так собі. Коли я вже щось вирішив, я майже ніколи не змінюю своє рішення. Це було дуже тверде рішення так вчинити, вчинити. А чого він передумав? Можливо, думав, що більше шансів там пройти полон і залишитись живим. Напевно, так і було, бо вони все ж таки, да, люди, хто вийшов в полон, вони мали якийсь статус, да, там міжнародний, там військовополонений і так далі. А якщо ти робиш такий крок, то для тебе боротьба продовжується. Тобто, там, да, якщо люди думали, що все вже завершилось найстрашніше, то для тебе тільки боротьба продовжується. Твій друг, який тоді залишився не з тобою, а пішов в полон, де він зараз? В полоні. Досі? Так. До сьогодні вже там більше року пройшло, досі в полоні. Хоча коли казали, що там, да, потрібно виходити, і нас за 3-4 місяці там гарнізон Маріуполя поміняють, що росіяни там, да, пообіцяли гідні умови, швидкий обмін і так далі. Але я розумів, що, скоріше за все, це може затягнутися на роки, і росіяни дуже вірогідно не стримають свого слова. Ну, так і сталося, що вже далеко пройшли ті часові рамки, які там, да, обіцяли, і те, що казали, що для нас будуть гідні умови, це також, ну, судячи з тих, хто вийшов в полон, да, ми бачимо, в якому стані вони виходять, на жаль, це також вони не виконали свої обіцянки. Я тобі казав, що по твоїй історії можна знімати фільм. Візуалізуй, будь ласка, ось це ж не кімнатка, це якесь приміщення, де ти перебував, що це таке, якого воно розміру, щоб люди, в принципі, розуміли. Це таке підземелля, в якому, можна сказати, нема входу або виходу. Я навіть не знаю, навіщо це будували. Воно тунелеобразне, висотою, напевно, там 1.20-1.30 м, довжиною там близько 5 метрів і шириною там до 2 метрів. Висотою 1.20 м? Ну так, ти так. Ти там не можеш встати? Так, ти не можеш повністю там встати, і ти там або там якось навколюшках там можеш повзати, там, або якось, ну, пересуватися напівзігнутим. Скільки ти днів там був? Що ти робив? Я там пробув близько тижня, ну, 7 днів. І робив просто або готував собі там з цукру. А, туди ми ще притягнули ці АХД-9000, це санітайзер. І з цього санітайзера дуже гарно робити пальник. Там в банку з-під консерви наливаєш і кидаєш туди трохи тканини якоїсь і підпалюєш. Воно доволі довго горить. Можна там нагріти собі води, там зробити чай. Але в мене була розвага, я переплавляв цукор на таку карамель, робив собі цукерки. От, думав різні сценарії мого виходу, що там, да, я потраплю в полон, що я буду казати там на такому етапі будував собі легенду. Просто був в таких в роздумах. Інколи я проводив аналогію з фільмом «Погребений заживо», коли також там людина була, да, під землею в гробу, там у неї був телефон, і він там намагався якось врятуватись. Бо це була така суцільна темрява. Ну і намагався більше спати. Просто я розумів, чим більше я сплю, тим швидше пройде час, і просто намагався спати, щоб ні про що не думати. Ти не думав, що ти можеш тут просто залишитися замурований в якійсь стіності Азовсталі, і тебе просто ніхто ніколи не знайде? Так, я думав про це, і тому я вже на 7-й день дуже погано відчував себе. Я розумів, що якщо я там, да, ще якийсь час не вилізу звідси, то я можу померти від нестачі, ну, просто там їжі і так далі. І я на 7-й день прийняв рішення виходити з цього сховку. От
Деякі моменти із Маріуполя та Азовсталі Олександр встиг навіть зняти на відео. Усі не зможу показати в цьому ролику, тому що YouTube їх не пропустить. Але є мій телеграм-канал, заходьте в опис, підписуйтесь на нього, там опублікую всі відео. Плюс там ми часто з вами спілкуємося на різні теми і навіть деякі ваші питання потрапляють до наступних роликів. Тому заходьте в опис, підписуйтесь, так само є можливість фінансово підтримати наш проект на Buy Me a Coffee. Мені сподобалось, коли готувався, ти сказав мені таку фразу, що я грав в шахи сам собою, що ти вигадував свою легенду, сам її розбивав. От від такого трошки дах не їдеш, ти говориш по факту тиждень, ну тільки сам собою, в темноті, нічого, та нікого. Я навіть не мог вслух сам собою говорити, бо ну, міг десь почути, я тільки в думках. Так, я, ну, звичайно, коли я там проробляв свою легенду, я постійно грав як в шахи за себе і за потенційного ФСБшника, який буде мене допитувати, шукав невідповідності в своїй легенді, покращував її і доводив до ідеалу, і там придумував собі різні випадки, які що може статися, і на кожен потенційний сценарій готував план своїх дій. Як ти вийшов із заводу? З заводу я вже перевдягнувся в цивільний одяг, розібрав зброю, викинув її, позакопував там, де міг, там просто по різних місцях, щоб її там, ну, навіть якщо якусь частину знайдуть, то не знайдуть іншу. І це була ніч, і просто почав виходити, і ворог себе демаскував тим, що вони на постах палили вогнище, ходили там з ліхтарями, громко спілкувалися. І я, в принципі, дивлячись, ну, бачив по тому, де вони дислокуються, шукав місця, де я буду проходити і як виходити з Азовсталі. От. І йшов, в принципі, достатньо довго, бо повинно було постійно зупинятися, слухати місцевість також, слухати там, да, ворога, там розмовляє він поряд, не розмовляє, хтось ходить, чутно кроки там чи не чутно. І тому там достатньо коротка відстань до міста, але мені довелося, ну, з темряви до самого світанку йти. І я успішно зміг вийти в місто. Ти сонце скільки днів не бачив? Ну, 7 днів не бачив. Що відчував, коли сходить сонечко, коли ти вже не на Азовсталі? Ти окей, на території ворога тимчасові, але все одно це якась відносна свобода. Ну, так, я вже відчув, що я, напевно, переміг, що, ну, прям дуже, дуже таке щастя, коли ти там бачиш зелені дерева, там повітря тебе свіже обдуває, там пригріває сонце, ти бачиш там пташки. Все, і було відчуття перемоги, що я вже переміг, але це було далеко не так. Я дуже сильно помилявся і дуже рано розслабився. Ти пишеш продовження у своїй книзі? Так. Дай, будь ласка, невеличкий анонс того, що можна розказати. Що було далі? Ну, далі я, в принципі, особо не розповідаю, що було. Це буде повністю написано в моїй книзі із таких месенджів, ну, пройшовши 200 кілометрів пішки, старши ноги в кров, все ж я зміг здобути для себе свободу. А як це було, там багато пригод, це вже буде описано в книзі. Я знаю всю історію, вона мега цікава насправді, тому книжку я вкотре порекомендую, сподіваюся, ти її швиденько допишеш. Зараз можна так подумати, що ти вже, в принципі, пройшов дуже тяжкий шлях, ну, нереально тяжкий, який там проходить, не знаю, там не 1% людей на цій планеті. Ти не відпочиваєш все одно, ти знову так взяв зброю до рук. Я залишився чинним військовослужбовцем, зараз я у складі 3-ї штурмової бригади, продовжую виконувати завдання, знаходжусь в роті крил в екіпажі з назвою «Нахтігаль», виконую завдання з повітряної розвідки, займаємось коригуванням, виявленням, коригуванням та знищенням ворожих цілей, бронетехніки і так далі. Схід прийшов не з пустими руками. У нас є для вас такий прекрасний подарунок. Справа в тому, що ми музей фрагментів війни
та ще купа блогерів, лідерів думок. Запускаємо величезний збір для 3-ї окремої штурмової бригади. Сума немаленька, 30 мільйонів гривень, тому для вас залишаю реквізити під цим відео. Донатьте, і у вас буде можливість отримати такий крутий подарунок. Ви почули цю історію, я не знаю, як не можна скинути хорошу кругленьку суму, тому що таких історій, ну, я думаю, що ви їх до цього точно не чули. Розкажи, що це за подарунок? Це куб, це мої особисті шеврони руху Луганської Зарі, членом руху Ультрас, яким я є. Залили це все в прозорий куб, а разом з кубом також йде одна з моїх маріупольських історій. Вигляд має насправді дуже крутий. Штука нелегенька. Вас попрошу донатити, і той, хто задонатить найбільшу суму, той і отримає цей крутезний подарунок. Друзі, відреагуйте, як вам ця історія, поставте вподобайку або дизлайк і обов'язково підпишіться на наш канал, так ви покажете, що наша робота для вас є важливою. І давайте напишемо у коментарях кілька просто приємних слів для Олександра, він як ніхто на них заслужив. І плюс пофантазуємо трішки, як би могла називатися його книга. Напишіть у коментарі.